як вони... Я дуже радий. Дуже радий, що перемогли. І я дуже радий, що так співпало, що я якраз попав додому на цей матч. Так що я бажаю Севлю, що тільки перемог, таких яскравих, таких грандіозних перемог. І нехай вони в кінці сезону добудуться своїх цілей. Як оцінюєш взагалі ситуацію нашої збірної на чемпіонаті Європи? Ну, знаєте, під час матчу я не дуже помітив, щоб вони розмовляли за збірну України, бо так болівальники були в захваті цією грою, да, нашої команди. Я маю в виду Севлюша, да, що вони повністю тільки за цей матч думали, переживали за команду. І, чесно кажучи, я за багато років давно не бачив стільки багато людей, і не тільки людей, а і вболівальників, да, котрі так вболівали за нашу команду. Ну, це ще й такого файного стадіону. Так, да, і я, чесно, дуже радий, що в місті так гарно перевели в порядок стадіон, що є люди, котрим не байдуже наша команда, да, наш футбол. То, може, якщо брати по результату, то негативний, якщо беремо, що поразка, да, але в плані перспективи, в плані, що видно, що в нашої команди є потенціал. Потенціал такої команди, котра повинна вийти з групи. Да? Так що ми дивимося в майбутнє з оптимізмом і чекаємо на нашу другу гру, котра буде у нас вирішальна в плані стратегічного напрямку. Північна Ірландія, як ти вважаєш, під силу нашої команді? Це все-таки не німці? Ну, звісно. Я думаю, що і вони, і поляки будуть під силу. Тобто, якщо вже треба розуміти, що другий матч, як мені кажеться, нема різниці, хто був би суперник. Другий матч, якщо першу гру програли, другий матч треба перемагати без різниці, який суперник. А тим більше, якщо Ірландія, то я думаю, що по потенціалу у нас, якщо брати, дуже сильна збірна. Да, дуже сильна. Так що я думаю, що вони повинні вийти з групи. Як іде Євро, ми ще не помітили ні одну сенсацію, що так взяти. Тобто бачимо, що лідери, так скажемо, фаворити дуже серйозно відносяться до чемпіонату Європи. Видно, що навчилися на минулорічних форумах, де були погані старти. Тобто вони зразу почали набирати очки. А так, я думаю, традиційно, як і всі там німці, іспанці, я думаю, ці дві команди, і італійці. Я би цих трьох команд назвав фаворитами чемпіонату Європи. Mm-hmm. Ну, ще французів можна давати. Да. Якраз чотири команди самі такі. Да. Ага, ясно. А Україна, як ти? От ти сказав, що в принципі ми маємо проходити Північну Ірландію. Рахунок може десь прогнозувати, що може бути? Да, якщо чесно кажучи, я думаю, що буде 1-0. Мінімально, тобто переможемо. Так, да, так, да, да. Я думаю, такий буде 1-0. Як бачимо, на цей період дуже мало забивають голів. Да? Тобто всі якось стараються від оборони, все-таки на кону великі ставки. Да? Тобто, тому дуже акуратно грають ззаді. Ну, поки так було, хто знає, як в другій матчі групи. Який в тебе зараз статус, щоб знати, де ти зараз граєш? Ну, я був в Грузії, да, останні півтора року. Тепер я вернувся звідти. Я думаю, що на днях появиться більш, скажімо так, чітка відповідь на ваше запитання, в якому статусі. З одної сторони, я можу коментувати, бо я сам був в Оверлі, да, і не так склалося, як ми домовлялися, скажімо так. Да. З тренером, з керівництвом, ну, все таки вже так трапилось. А по поводу, що команди нема, ну, це треба взагалі, які там у них завдання, що вони хочуть робити з командою, і як, це я не знаю, це треба бути там внутрі, або бути одним з керівником і знати, які тобі ставлять цілі. Звісно, дуже жалко, що ніколи не буде команди, обласної команди, тим більше вищій лізі. Це зразу дає відпечаток, да, що іншим командам, які грають по області, взагалі на весь розвиток футболу в Закарпатті. Так що, ну, я бажаю, щоб якось там це питання рішили, щоб все-таки ця команда була там, може, вже в першій лізі якось чи як, і нехай потім поставлять ціль, де знову повертаються в вищу лігу. Тим більше, якщо так брати, то можна взяти
з такою цілею, щоб грали закарпатські гравці? Можна знайти, да, можна пригласити декілька гравців, там, що допомогли там, підростати молоді закарпатські. Але все-таки, я думаю, що в нашому краї можна знайти гравців. Основа мала би бути закарпатською, так? Ну, кістяк має бути, да, кістяк має бути закарпатський, розбавлений, може, з якимись досвідченими там гравцями, так, щоб вони десь підказали, навчили.